Коломия знову перетворилася на столицю пауерліфтингу. З 2 до 6 лютого у ФСК «Локомотив» проходить чемпіонат України серед юнаків та дівчат, юніорів та юніорок. Організатори та судді відзначають високий рівень змагань, адже переможці увійдуть до складу національної збірної, що представлятиме Україну на чемпіонаті Європи. На чемпіонат серед юніорів та юніорок, юнаків та дівчат до Коломиї з'їхалися представники 17 областей України, Автономної Республіки Крим та міста Києва. Загалом 127 спортсменів. Змагання, розповідає головний суддя Василь Оробець, мають високий професійний рівень. За результатами кращі з кращих сформують національну збірну з пауерліфтингу, яка представлятиме Україну на чемпіонаті Європи. Кількість формується серед дівчат, 8 дівчат, 8 хлопців, і так само серед юніорів, 8 хлопців, 8 юніорок. Змагання у Коломиї розпочинається український календар чемпіонату України серед найбільш юних учасників, каже президент Федерації пауерліфтингу Сіраджутін Базаєв. Попередньо заявки на участь подали спортсмени з 24 областей, але через складну політичну ситуацію деякі не змогли взяти участі у чемпіонаті. Приїхали всі сильніші юніори і юноша. Боротьба буде дуже цікава в кожній своїй категорії. Звісно, є і чемпіони, рекордсмени світу, Європи серед юніорів і юноші. Юні спортсмени змагаються у різних вікових та вагових групах. Івано-Франківську область на змаганнях представляє 7 юнаків та 4 юніорів. На роботі святкує свій день народження рефері змагань Уляна Лютник. Судді національної категорії майстру спорту України міжнародного класу, чемпіонці України та призерці Європи з пауерліфтингу виповнилося 30 років. Я багатьма видами спорту займалася, от у пауерліфтингу себе знайшла. Добилась найбільших результатів, найкращих результатів серед тих видів спорту, якими займалися. Коломия знову приймає пауерліфтерів з усієї України. Останні змагання такого рівня відбувалися у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» у грудні минулого року. Наше місто, каже Василь Оробець, відповідає усім вимогам для проведення змагань на національному рівні. А от до Європи ми ще не дотягуємо. Хотіли провести чемпіонат Європи та світу, ну, бажаю кращої інфраструктури. Як місто, так проживання, ну, все взагалом. Перед початком змагань відбулося традиційне урочисте відкриття. Гостей писанкового міста вітали з хлібом сіллю. Також на сцені виступали танцювальні колективи. А одразу після закінчення цих змагань на Коломиян чекає чемпіонат України з пауерліфтингу серед чоловіків та жінок, який розпочнеться 7 лютого. До слова, за перебігом змагань відтепер можна слідкувати онлайн на сайті федерації. Віталій Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.